Всім вітання в ефірі знову Йо Модна Ченел. Як ми обіцяли, сьогодні в нас відбудеться розмова, перше включення в Україні, наш дебют, інтерв'ю з людьми, які дуже добре і правильно піарять Україну, якраз відбудеться в розмові з Мирославом Слабошпицьким. Я перепрошую, Мирославе. Він якраз зараз з нами на зв'язку. Доброї ночі вам, тому що зараз якраз пізній час. Чим Мирослав відзначився за останні кілька років? Це роботами, кінороботами, які, якщо не отримували нагороди на великих фестивалях, то потрапляли на досить солідні кінофестивалі, такі як Берлінський, як Берлінале. Зокрема, йдеться про фільм «Діагноз», інша короткометражка «Глухота». І останній фільм, який Мирослав повезе у Кани, фактично, називається «Плем'я», про глухонімих дітей. І він відомий тим, власне, що якраз там знялися непрофесійні актори. Мирославе, вітаю вас в Чукайській студії. Доброго дня. В нас справді добрий день. Нам приємно, я так думаю, що це перше ваше інтерв'ю на теренах Америки. Нам приємно це усвідомлювати. Чи права я? Так, напевне, можливо, що так. Хотілося би поговорити про ваші роботи, про ваш взагалі професійний шлях. Починаючи з того, що я знаю, у вас був такий досить звивистий той шлях професійний, зокрема, ви працювали в Україні, потім якийсь час жили і працювали в Росії, в силу певних неузгодження з тими чиновниками, які в той час керували в царині кінематографу в Україні. Тепер ви знову повернулися в Україну, на моє розуміння. Чи вважаєте, що кінематограф за той час якимось чином розвинувся, став кращим в Україні? Ну, насправді, як не парадоксально, був, можливо, найкращий за 23 роки час для кінематографу в Україні був останні 3 роки. Зараз наразі, як ви розумієте, не до кінематографу, тому що, власне, родина в опасності, там і економічна криза, і все таке інше. І зараз знов все спинилося. А скажіть, було відзнято декілька робіт, я не знаю, чому за них називати фільмами, але було відзнято декілька робіт на базі подій Євромайдану. Можливо, ви чули за таку студію «Бейбілон 13». Поряд з тим, Україна зараз в центрі уваги всього світу, вона є зараз дуже трендова. Чи навпаки це не є таким сприятливим фактором, сприятливою атмосферою, середовищем для того, щоб світова спільнота, в тому числі кінематографічна, звернула більше уваги до України? І, можливо, могли бути якісь інвестиції в зв'язку з цим? Якісь нові проекти? Я вам розповім одну таку таємницю. Ви в Сполучених Штатах там можете взяти книжку, яка називається «Економіка Голлівуда», і прочитати. Я її читав в перекладі. І, значить, таємниця полягає в тому, що інвестицій в кінематограф не існує, тому що інвестиції – це гроші, які мають бути повернені. Будь-який кінематограф – німецький, бельгійський, французький, будь-який європейський кінематограф – існує як іміджевий, дотаційний, державна забагатка. По-іншому кінематограф не існує. В тому числі і багато американських фільмів знімаються за кошти німецьких платників податків. Чи, власне, я так розумію навіть, що і документалістика, вона приречена, та ж сама документалістика, яка народилася під час Майдану, вона приречена на забуття, чи можна сподіватися, що вона з'явиться на якихось фестивалях цього ж року? Ні, ну, давайте, по-перше, в Каннах буде показаний фільм «Майдан» Сергія Лозниці. Буде спецпоказ, він знімав тут фільм цей. По-друге, я знаю і товаришую там з Володією таким, з багатьма людей, з «Вавилону 13», так сказали, що там багато моїх колег, з якими ми брали участь в «Альманасі Україна Гудбай», чи, скажімо, там, ми вчилися в інституті, власне, я вчився на першому курсі разом з Славою Пілинським, якщо ви там стежите, викрадали в Севастополі, потім, значить, там
недавно знайшли. Так що це всі мої друзі, ну я не знаю, я думаю, що, звичайно, ці фільми так чи інакше ну, будуть якось, знайдуть якусь свою аудиторію. Я нагадую зараз нашим глядачам, що особливо тим, що в Чикаго, ще наш телефон 773-499-9490. Це номер, за яким ви можете зателефонувати зараз в прямий ефір і поставити своє питання режисерові. Я нагадую, це з нами на зв'язку Мирослав Слабошпицький. Скажіть, Мирославе, трошечки якби відійти від кінематографу і, власне, зануритися в неприємну реальність. Ви працювали у Санкт-Петербурзі, ви якийсь час жили в Росії. Яким чином зараз, напевно, що у вас там і друзі, і зв'язки великі, яким чином зараз це все в вашому житті відбувається в зв'язку з подіями, в зв'язку з протистоянням між російським урядом і українським? Я навіть не знаю, як це сказати, війною чи по-різному говорять. Як ви почуваєтеся в цій ситуації? Я почуваюся так, як власне, ну, має почуватися людина в країні, яка не сьогодні-завтра може стати новою Славією, і я вважаю цю загрозу цілком реальною. От. Що стосується друзів в Санкт-Петербурзі, в Києві, я не можу сказати, що в мене так багато. Ну, в мене взагалі не багато друзів, тому що я, власне, режисер, це такі режисери, це такі люди, в яких не є багато друзів, є багато співробітників. От. Але я знаю, звичайно, дуже багато притомних людей там в Петербурзі, скажімо, тому там критиків і таке інше, і побачив багатьох з них в Канах, напевне, і таким чином. Тобто це не дуже позначилося на вашому теперішньому буті. А як загалом ви почуваєтеся як режисер, коли ви дивитеся навколо, що відбувається на вулицях в різних містах, чи не здається вам, що це як якесь трошечки страшне кіно, якого ви би, можливо, самі би і не відзняли, якби історія не стала режисером? Та ні, ну мені не здається, тому що кіно – це, власне, розвага, навіть страшне кіно – це розвага. І я, оскільки від Майдану до мого дому приблизно 4 кілометри, тобто це можна здолати пішки хвилин за 30-40, мені трохи пощастило в тому розумінні, що я почав знімати фільм «Племя» в Україні Януковича, в якій, власне, був такий певний застой, спокійний, і потім я знімав під час Майдану, під час Грушевського, під час Наступицької, і завершили ми зйомки, власне, коли вже Росія окупувала Крим. Тому, ви знаєте, останній рік я фактично випав певною мірою з життя, тому що в мене був фільм, і, власне, я був цим зайнятий. Звичайно, ми там в перервах дивилися якісь, і коли по ночах там переходив між знімальними днями, вмикали якісь стріми з Майдану чи ще десь. Я можу сказати, що за впливом якимось енергетичним дуже складно. Я в усякому разі не взявся зробити фільм про Майдан, я маю на увазі ігровий, тому що такий градус, таку енергетику, ну, на мій погляд, дуже складно було повторити. Мирослава, якщо за гіршим сценарієм, як ви кажете, за югославським, якщо дійде до фактично громадянської війни, ознаки якої ми зараз от буквально останніми днями бачимо, то там, то сям у різних містах відбуваються вже сутички між різними групами населення. Чи будете ви залишатися в країні, чи ви розглядаєте таку можливість виїхати з неї? Я поки не знаю. Я в усякому разі весь цей час я був в країні. Ми трохи тут звикли, власне, тому до того, що значить, що треба мати документи на видному місці, там пару білизни і таке інше, тому що щодня там чи через день надходили повідомлення, що ось зараз там російські танки перейдуть кордон, чи ще щось. Це в нас вже як прогноз погоди, ми до цього звикли. Але як людина, яка жила в Росії, яка бачила, власне, новини телевізійні, які уявляють собі, що таке, що буде в місті, якщо туди відуть регулярні російські війська, то я розумію, що для людини є, ну, для людини.
роботи людини, яка, яка відповідальна, є два вибори. Або взяти зброю в руки і йти воювати, або тікати, якщо твоя мати. Тому що якщо вони зайдуть, вони розстріляють цих чоловіків від 15 до 60, я думаю, як це було, власне, в Чечні чи ще десь. І бачите, проблема, якщо ви почитаєте мої старі інтерв'ю, я є фанатичним прибічником легалізації зброї. І це для мене, власне, тест для будь-якої влади. Якщо влада не дозволяє народу мати зброю, значить влада боїться народу. Так що ми законоспитання люди не є озброєні. І якщо хтось там зазіхатиме на моє житло чи таке інше, я не зможу навіть якось протистояти цьому. І влада в Україні не легалізує зброю наразі. А якщо ви, наприклад, заглибитися буквально трошки в цю тему, ви вважаєте, що сучасне українське суспільство достатньо має достатній культурний рівень, щоб володіти зброєю? Це, власне, не така проста річ, коли звичайні громадяни мають, скажімо, засоби ураження в своїх руках без будь-якого контролю з боку держави. Чи українці сучасні достатньо для цього освічені? Я думаю, що всі, хто хотів мати незаконну зброю, зараз вже мають її в Україні. Не мають її тільки люди, які є законослухняні. І законослухняні люди є беззахисними перед людьми, які порушують закон. Мирославе, я в твоєму всьому розумінні. І говорити зараз про якісь там, чи достатньо суспільство дозріло чи не дозріло, коли там біля Макдональдса, куди я захожу перекусити, значить складали трупи, знаєте, я думаю, що тут, якби нема про це мови, я думаю, що власне зброя, свобода володіння зброєю, це є, власне, захищено вашому другу, якщо не помиляюсь поправкою Конституції, право на збройне повстання. І свобода володіння зброєю є однією з основних ознак демократії, і можливо більшою, ніж свобода слова чи свобода зібрань. Тому що людина має право себе захистити. Мирославе, давайте повернемося все ж таки більше до вашої творчості. Це фільм «Плем'я» – це не перший фільм, в якому героями стають люди з обмеженими можливостями, зокрема глухонімі. Можна згадати ваш фільм «Глухота», який був представлений у 2010 році на Берлінале в конкурсній програмі. Чому така зацікавленість саме цією групою людей? Я поясню. Справа в тому, що я не знімав фільм не для глухих, не про глухих. Я знімав фільм з глухими. Для звичайних глядачів зацікавленість, я багато разів розповідав про це. Мені дуже хотілося зняти фільм, такий формальний експеримент, в якому би люди спілкувалися, знаєте, як в німому кіно, за допомогою, скажімо, пантоміми. І мова глухих, до речі, глухонімих, у нас сказати не політкоректно. Це все одно як нігер або жит. Вони хочуть, щоб їх називали глухими, страшно ображаються, як ми не німі. То, значить, до чого я. І так. І вони дуже фантастично цікаві. Ти дивишся, як вони спілкуються між собою руками цією мовою знаків, якщо приковано перекласти з англійської, це просто зачаровує. І я був під цим враженням. Я подумав, що якщо зробити фільм, в якому є внятна історія, в якому є фабула, такі люди, просто я його зроблю іншою мовою, там не російською, там чи німецькою, чи англійською, я зроблю його мовою жестів. І мені здається, що це питання вже чисто мистецтва і чисто, знаєте, пластики. Воно виглядає дуже цікаво. Це така річ в собі, я не думаю, що є смисл там після цього фільму знімати ще один такий фільм кому-небудь. І я не знаю, що про такі фільми, я дивлюсь багато фільмів. Я не знаю, чи робив хтось такі фільми до цього. Так що я тут, власне, така історія. А ви в процесі роботи опанували мову жесті? Яким чином ви спілкувалися і комунікували з акторами? Напевно, трохи гірше, ніж моя англійська. Якісь примітивні жести, так, я знаю, але я не ставив перед собою такого завдання, тому що, власне, я ж кажу, я сприймався більше як пантоміму. Мені був цікавий формальний вік точки.
нормальний бік цієї історії, як це виглядає. Виглядає це абсолютно потрясаюче, можете мені повірити. Але так, це доволі складна мова. До речі, мені здається, що там є в кожної нації своя мова, там українська, російська, це пов'язано з мовами, але існує міжнародна жестова мова, і там вони розуміють один одного. І, власне, це мова така, знаєте, ну, мова знаків, власне. Тобто, мені здається, що вона така, ну, подібна, власне, знаки подібні до іерогліфів. Тобто, я думаю, що вона за складністю приблизно така, як китайська, якщо її вивчати серйозно, ну, там, вивчати знаки, то, напевно, ну, треба дуже-дуже серйозно до цього підходити. Підкоригуйте мене, якщо я не права. Наскільки я почитала описання, це фільм про людину, хлопця, який потрапив у спеціальний заклад, і там виникла ситуація, що щоб вижити, він мав якимось чином долучитися до групи всередині колективу, яке називалося «Плем'я». Правильно я зрозуміла? Ну, це такий переклад. Насправді там, ну, воно не називається «Плем'я». «Плем'я» – це, власне, є оця, от, ну, ця група, вона якби названа «Плем'я». Там немає. Це не назва вуличної банди, якісь там символіка, якісь болки з написами «Плем'я». Так. Так, ви вірно кажете, це такий, я сказав, що це такий певною мірою, наскільки це можливо, знаєте, може це такий вестерн, власне, і, знаєте, класична конструкція вестерна, коли герой приїжджає в нове місто, там, намагається вписатись, там, пристає, умовно кажучи, до банди, закохується в дівчину ватажка і, власне, добро перестається. Ну, тобто, в цьому розумінні він доволі такий, ну, наративний, простий і все таке інше. Ну, я думав зняти фільм про насильство, але в мене вийшло, якось так вийшло, кіно більше, мені здається, про кохання. Мирослава, в нас зателефонував глядач і глядачка, і я сподіваюся, є питання. Алло, ви в ефірі, слухаємо вас. Доброго дня. Ви знаєте, якісь проблеми з зв'язком, але наскільки я встигла почути, питається про звуковий ряд, чи є хоча б який-небудь, власне, звуковий ряд до цього фільму, чи там відбувається у повній тиші, і все, що ми бачимо і чуємо, це тільки якісь певні звуки, які видають глухі люди, коли вони спілкуються, тому що їх не можна назвати дійсно абсолютно німими, все-таки в них є певні вигуки, певні звуки вони дають. Ні, вони в мене не видають звуків у нас, але там чути, власне, те, що чути в будь-якому фільмі, там чути там шуми, те, що називається кіносинхронні фонові шуми, це відповідно. Те, що називається форі в американському кіно. Оце чути. А скажіть, Мирослава, ви занурилися дещо в світ якраз глухих людей, і от, власне, якраз можна сказати, що в них свої якісь процеси, чи як окремий світ, тому що зараз досить багато фільмів з'являється, власне, ну, даруйте за це слово, але все ж таки про соціальні меншини, тобто про людей, які якимось чином вибиваються із загалу. І чи можна сказати, що в глухих людей, наприклад, в Україні, є своє абсолютно суспільство, градації, свої внутрішні якісь процеси, угруповування, чи вони якісь всі рівні між собою і приязні один до одного, незалежно від того, який вони займають ранг чи становище в суспільстві? Ну, безумовно, це об'єктивно зумовлено тими речами, що, ну, є якийсь бар'єр між нами і ними, і це до певної міри замкнутий світ, і там існує своє життя, як власне в будь-якій такій меншині. Колись в Росії там була дуже, ну, приміла, власне, так звана глуха мафія. Ну, це ми з «Страни глухих» могли побачити, фільм Тодоровського. Це, здається, в фільмі Тодоровського було показано «Страна глухих».
що так, там. Так. Фільми Тодоровського були, там вже практично всі герої реальні прототипи, і практично, якщо ви зацікавитись темою, то всі, по-моєму, людей, які от 90-ті роки очолювали там всі от булки товариства, в Росії їх всіх перестріляли. Нікого вже немає. Але мало з тим. Так, це дійсно якби світ, я скажу, доволі прагматичний, він по-різному. Десь він. У них є певні соціальні ліфти, найголовніший соціальний ліфт для глухої людини — це спорт, звичайно, тому що і вони там всі, хто може, стають спортсменами, бо ж є різні дефлімпіади. Існують якісь квоти в вузах для них, там, скажімо, дуже багато отримують фак, шиють або зубні техніки, скажімо, або щось таке. Є якісь, звичайно, там і угруповання там, створені за цим принципом, також існують системою там якихось третейських судів і такого всякого іншого. Мирослава, от скажіть. Власне, ви представляєте кіно, як ви дещо зазначили на початку, воно має свою певну пропагандистську функцію. Чому і вкладається? Пропагандистську. Перепрошую, не розчув, повторіть слово. Яку воно має функцію? Пропаганди. Пропаганда? Пропаганди, піару, реклами. Ні, абсолютно. Я знімаю по той бік добра і зла, немає ніякої пропаганди. І що я мала на увазі, коли ви представляєте український фільм на міжнародних фестивалях, тобто ви частково представляєте, власне, і Україну. Ви знімаєте на українській землі? Вибачте, я відверто кажучи, думав, що Україну представляє МЗС і всі інші люди, які отримують за ці гроші. А я просто представляю фільм. Ви знаєте, що в Каннах навіть не пишуть. Зараз не завжди пишуть країни, пишуть прізвище режисера просто. Давайте тоді вже завершимо розмову якраз все ж таки питанням останнім про Кани. Чи будете ви особисто там присутні, взагалі які у вас очікування від цьогорічного фестивалю? Які ви собі шанси даєте, якщо відкинете зайву скромність? Шанси 1-7, тому що там, власне, 7 фільмів, я відлітаю в Канни. Я дуже сподіваюся, до того моменту, як я полечу туди, мені буде звідки відлітати. Я на це дуже сподіваюся. Мирослава, дуже вам дякую за розмову з нами. Дякую, що вийшли на зв'язок. Я нагадую, це був Мирослав Слабошпицький. І на завершення ми покажемо фрагменти цього фільму. А вам нехай щастить, і будемо намагатися і далі співпрацювати з вами. Дуже вам дякую. Дякую дуже, на все добре. На все добре. Зараз ми якраз переглянемо буквально кілька секунд короткометражки «Плем'я». Meet Eva Property, a cloud-based property management system, a fully turnkey tool for property owners and landlords, even for those who have a few units only. With our system, you don't have to be an experienced property manager to operate your properties. Eva Property is cloud-based, meaning no installations are needed. It will catch you with mobile simplicity design and seamless navigation on any device. Why should you try Eva Property? It is an all-in-one system. Property management, bookkeeping, communication, marketing. Sign up for Eva Property account and try its advantageous features. Accessible anywhere on any device. No installation, no trainings needed to start. Icon simple design and clear usage. No risks of data loss. One-click actions and settings. Personal assistant Eva. Technical support at no cost. And free landlord's website. Eva Property is so easy that even your granny would like to use it. Sign up for the free basic account today at
www.evaproperty.com. І ми зараз переглянемо фрагментарно кілька кадрів фільму, про який ми розмовляли, «Плем'я» режисера Мирослава Слабошипицького. Цей фільм візьме участь у конкурсній програмі цьогорічного кінофестивалю в Каннах. Вийде нас його подивитись? Дивимося. У мене картинка зависла. Meet EVA Property, a cloud-based property management system, a fully turnkey tool for property owners and landlords, even for those who have a few units only. With our system, you don't have to be an experienced property manager to operate your properties. EVA Property is cloud-based, meaning no installations are needed. It will catch you with mobile simplicity design and seamless navigation on any device. Why should you try EVA Property? It is an all-in-one system. Property management, bookkeeping, communication, marketing. Sign up for EVA Property account and try its advantageous features. Accessible anywhere on any device. No installation, no trainings needed to start. Icon simple design and clear usage. No risks of data loss. One-click actions and settings. Personal assistant EVA. Technical support at no cost. And free landlord's website. EVA Property is so easy that even your granny would like to use it. Sign up for the free basic account today at www.evaproperty.com. І отже, ми повертаємося в студію. Ми якраз зараз бачимо фрагменти фільму, про які ми говорили. А фільм «Плем'я», який стане учасником конкурсної програми Каннського фестивалю. Українського режисера Мирослава Слабошпицького. Власне, ми сподіваємося на те, що він отримає нагороду. Ми повертаємося в студії, перейдемо до, як завжди, ми намагаємося розповідати те, що є трендового в світі, те, що є цікаво, оскільки вже так почали з кінематографічної теми, то одна з найбільших новин, яка облетіла фактично весь світ, це те, що з категорії завидних холостяків вийшов чи випав Джордж Клуні, відомий актор, який вирішив зв'язати свою долю з юристкою Амаль Аламуддін, вона ліванка за своїм походженням, що ще раз доводить для того, щоб вдало вийти заміж, власне, не завжди треба бути найкрасивішою жінкою, а варто мати все ж таки непогані мізки. Справа тім, що Аламуддін, незважаючи на свій вік, їй 36 років, вона вже досягла чимало, в неї є, власне, гарвардська освіта. Окрім того, вона стала відома після того, як увійшла до команди захисників Джуліана Асанжа в 2011 році, коли розглядалася справа його екстрадиції. Отже, як відомо, Аламуддін була вже представлена батькам Джорджа Клуні, і він, батьки були в дуже захваті, я гадаю, що вони просто вже хочуть, щоб їхній 52-річний син нарешті облаштував своє життя. Чому нам подобається, чому ми зачепили цю тему? Джордж Клуні був одним із перших голівудських зірок, який, власне, висловився на захист України, коли почалися події на Майдані. Зараз ми це побачимо, якраз відео, коли він звернувся у знак підтримки майданівцям. I want to send a message to all of you brave citizens of Ukraine who are struggling to look forward and not back. We here in the United States have great affinity for those seeking democracy. We have learned through trial and error that true democracy cannot exist without a free and fair and honest election. You cannot have a democracy
when you arrest and harm its peaceful protesters. You certainly cannot have a true democracy if you take political prisoners like Tymoshenko simply because you disagree with the way they want to govern. So let me just say this to all of you in the square in Kiev or all around Ukraine. When you look to the West, know that we are looking back at you with great admiration. We wish you a peaceful and safe mission. We wish you the government that you want, and we wish you the strength to carry on. Good luck. Важко сказати, чи це його акторська майстерність, чи його чоловічий шарм. Дуже мало хто з жінок є байдужим до власне цієї здатності Джорджа Клуні бути переконливим. Але справа в тому, що зараз багато в світі таких тем, які викликають, скажімо, якусь зацікавленість у селебритіс, і вони висловлюють свою тверду позицію. Як ви знаєте, інша голівудська зірка так само прямо висловила підтримку українцям в їхній боротьбі. Зокрема, це була Пантьєрі, наречена Кличка, і вона так навіть приїжджала в Київ, виступала на Майдані. Кличко, як людина світська, як і Віталій, так і Володимир, Володимир навіть більше, він не може залишатися осторонь тих процесів, які відбуваються в світі і в Україні. Зокрема, нещодавно в соцмережах з'явилася його фотографія, зараз ми побачимо на екрані, там, де Кличко з таким своєрідним виразом обличчя тримає в руках банан, і якщо у вас викликає подивування, чому він це робить, це тому, що він висловлює свою підтримку іншому спортсмену Дені Елвсу. Справа в тім, що буквально днями ще один великий скандал, який мав витоки в расизмі, якраз виник, коли, як ви бачите, на банані написано «Say no to racism». Це, до речі, зараз дуже таке хештегове і трендове фото, які роблять в багатьох країнах світу. Так от, що сталося? Кілька днів тому в Барселоні був матч футбольний, на якому один із футболістів отримав невеличкий такий удар, чи можна сказати неприємний приз, бананом від шанувальника футболу, як натяк на якусь його другорядність, чи щось, ну, так часто кидають чорношкірим, чи за більш темної шкіри людям, представникам, хтось кинув банан. За це цей ж такий шанувальник, ім'я якого пресі не називається, отримав пожиттєву заборону перебувати власне на матчах цього клубу «Ля Ліга». І слід зазначити, що... Ми написали, що це Деніал Веш. Деніан Велш? Ні, Деніал Веш. Деніал Веш, правильно. Це якщо португальською, справді воно... Дякую за коригування. Справа в тому, що правда португальська звучить не буквою «С», а буквою все ж таки «Ш». І справа в тому, що він вийшов з цього положення, він... Ми зараз покажемо відео, в якому, як відбулося, в нього кинули банан, він невимушено підібрав його і просто на очах у всіх глядачів почав його їсти під час, власне, матчу. Ми зараз, напевно, зможемо це побачити на екрані. І це викликало великий резонанс в світі, дуже багато людей почали робити фотографії, виставляти на Твіттері, якраз як вони поїдають банан. Зараз це побачимо якраз. Сподіваюсь, було видно. Власне, расизм – це одна з якась незрозумілих тем, яка почала викликати дуже багато інтересу. Ми минулої програми буквально вчора розповідали про те, що в Америці відбув великий скандал, знову ж таки, пов'язаний з расизмом, пов'язаний з спортом, через те, що власник клубу, баскетбольного клубу «Кліперс», це в Лос-Анджелесі, Каліфорнія, на ім'я Дональд Стерлінг, його зловили на тому, що він робив дуже расистського характеру претензії, зауваження своїй дівчині за те, що вона фотографувалася і виставляла на Твіттер фотографії з чорношкірими селебритіс, і він
такі якісь на базі подвійних стандартів казав, ти можеш з ними дружити, любити їх, ледве не спати, але ти не повинна про це нікому розповідати, не приносити на гру, не приводити на гру. Це викликало таку реакцію сильну по країні, по цілому світу, навіть Барак Обама, який перебував в Філіппінах, висловив своє незадоволення, свою негативну оцінку тому, що відбулося. І сьогодні стало відомо, що NBA фактично заборонив Дональду Стерлінгу взагалі займатися будь-якими інвестиціями, будь-яким перебуванням навіть на посаді клубу через його расистські власне висловлювання Clippers тривалістю все його життя. Тобто фактично йому повністю закритий власне шлях в NBA. Досить жорстокі, я би сказала, покарання за необачну розмову, але висловлюються навіть такі думки, що не виключено, що він таким чином був усунутий з великого бізнесу, що просто його використали. Ще ми можемо якраз також зауважити, що російські вигуки, раз вони вже стають трендовою темою, і от взагалі расизм, фашизм, такі інші ізми знову стали, на жаль, популярні в світі. Також забули помічені і за людиною, від якої найменше цього можна сподіватися, Валерія Лук'янова, відома в світі вже одеситка, до речі, відома своєю зовнішністю як Барбі, дівчина Барбі. Вона мала інтерв'ю з американським журналом, в якому висловила, що в неї є своєрідні упередження по відношенню до, власне, до людей іншого кольору шкіри. І вона вважає, що через те, що виникли якісь змішані шлюби, вони, люди почали деградувати, зовні почали деградувати. Для XB вона представила як представника раси нордичної і вищої раси, на її думку. Ну, вона взагалі... Так, зразу видно, що вона не деградирує. Да, вона, так, вона досить дивна дівчина. Я зараз намагаюся, власне, показати її, як вона виглядає. Так. Вона непогана дівчина ззовні, але, можливо, з головою в неї є, чи з її мисленням, певні проблеми, я би сказала. Ми можемо її бачити, вона справді схожа. Ні, ну бачите, чоловіки в студії вирішили, що вона дуже добре виглядає, так, на свій імідж і образ. Справа в тім, що вона, до речі, тут подружилася навіть з американським... Це живий чоловік, так? Да? Так, да, це жива людина, в неї це просто косметика і пластична хірургія робить от такі от речі. І ми перервемося знову ж таки на рекламну паузу і повернемося дуже швидко в студію. Сподіваємося, ви залишитеся з нами. Meet Eva Property, a cloud-based property management system, a fully turnkey tool for property owners and landlords, even for those who have a few units only. With our system, you don't have to be an experienced property manager to operate your properties. Eva Property is cloud-based, meaning no installations are needed. It will catch you with mobile simplicity design and seamless navigation on any device. Why should you try Eva Property? It is an all-in-one system. Property management, bookkeeping, communication, marketing. Sign up for Eva Property account and try its advantageous features. Accessible anywhere on any device. No installation, no trainings needed to start. Icon simple design. Clear usage, no risks of data loss, one-click actions and settings, personal assistant Eva, technical support at no cost, and free landlord's website. Eva Property is so easy that even your granny would like to use it. Sign up for the free basic account today at www.evaproperty.com. Meet Eva Property. A cloud-based property management system, a fully turnkey tool for property owners and landlords, even for those who have a few units only. With our system, you don't have to be an experienced property manager to operate your properties. Eva Property is cloud. Щоб одного з наших постійних учасників студії запитатися, чи для взагалі Одеси це нормально, власне, така реакція, як у вас там сонечко гріє, щоб
По всей видимости, сонечко перегрело немножко, и по внешний вид ее, и высказывание о многом говорит. Даже не о чем говорить. Девчонка перегрелась на солнце, напевно. Дуже хороший сезон був в Одесі, сонячний. У неї своє імідж, кожен має право на вираження особистого «я» в такій формі, як вважає за потрібне. Так, сказав завжди добрий наш звукорежисер Віталій. Просто ми вже якраз хотіли почати тему про хірургічну пластику зміни, власне, зміни зовнішності. На жаль, не можу знайти зображення, яке фактично вразило одна з японських, коли ми почали говорити про Лук'янову, якраз вона поміняла зовнішність досить серйозно, хоча довгий час казала, що зміни в її зовнішності були пов'язані з якимись космічними явищами, і вона там якась ледве не медіатор між космосом і світом. От, і вона думає тільки про вічне, але якраз буквально останні новини так само облетіли соцмережі, що одна з японська порностар, вона взяла, наробила різних пластичних операцій на обличчя і, власне, було стала схожою на цього героя з «Володаря Кілець», той, що говорили Фродо. «Precious». Фродо? Ні, не Фродо, це створіннячко, як він називався? Голум, так. На жаль, не можу знайти її фотографії, але воно того варто, щоб було подивитися. Ми повіримо тобі на слово. Не погайна школа. Колись давно була історія, коли цей фільм вийшло, що Путін подав на суд Ні, це не этот фільм, це этот... Гаррі Поттер, той маленький, який був з носком ходив. А він, по-моєму, і цей Горлом теж подібний. Да, Добі, так, це Добі. От я якраз зараз, ми зараз можемо побачити, власне, бачите, що пластика досить часто, як ми навіть по Путіну бачимо, там ботокс, пластика. А це не Путін, а досить часто відображає. Зараз ми можемо побачити якраз зображення цієї дівчини. Симпатична була дівчинка, мало того, що займається порнобізнесом, ще й такі... Ну, напевно, наш телевізор не дозволяє відкривати. Так, цензура. На жаль. Ну, можливо... О, май гад! Так, от такі варіанти. Для певності якраз ще показали, бачите... Для порівняння, так. Ще одна новина дуже позитивна. У нас сьогодні все про кінематограф, спорт і расизм чомусь. Можна я закрою ту картину? Так, закрию. Я хочу, щоб ти нормально спав. А тепер позитивна новина також серії якраз фільму. Як ви знаєте, фільм «Зоряні війни», це, напевно, це, по-моєму, трилогія була, якщо я не помиляюся. Джорджа Лукас, шестилогія. У нас тут є сидить експерт. Він, власне, буде зніматися знову. Було оголошення про новий набір акторів, з яких старого складу війдуть Гаррісон Форд, Керрі Фішер, це принцеса Лея. Дійсно старий склад виходить. Я ж прогнозувалка дуже сильно постарів. Марк Геміл, це ті, що перейдуть власне з старої трилогії у нову. Але мені цікаво подивитися, які зараз тепер придумують різні спецефекти. Все ж такі часи інакше. Це буде продовження? Зрозуміло, що зараз не дуже показують. Не 20 років спустя? Так. Да, що там вроді? Не дуже будуть розповідати про те, яким буде власне сюжет, але все ж таки сподіваємося на те, що він буде не гіршим, продовження буде не гіршим оригіналу. Тому що якщо взяти до прикладу «Матрицю», то я вважаю, треба було не зупинитися на першому фільмі. От, там так само цілий підбір акторів. Ми маємо дзвінок. У нас є дзвінок, алло. Алло. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, раз вас самого про пластичні операції, це як зрозуміти по вашому комп'ютеру, який стоїть рецептом глядача? Кому зроблено пластичну операцію, це нова схема випускає російські ноутбуки, замість викушеного яблучка я бачу цю отримку. Так, це якщо хтось не побачив, не зрозумів. Це така міні-операція. Український едишн, скажімо. Українізація Apple протпризм. Укол українізму. Це Apple Special Edition. Так, у нас дійсно, ми намагаємося брендувати Йо Модно як можемо. До речі, нагадуємо про те все ж таки, що це Йо Модно TV, Йо Модно Channel. Ми комбінували останнім часом в цьому форматі радіо і телебачення, вирішили зробити абсолютно новий продукт, який ви
зараз бачите, власне, на своїх екранах. Ви можете нас дивитися на UAMOD.com платформі, дехто, можливо, може дивитися через Facebook. Так само нас можна і слухати, якщо у вас немає нагоди нас бачити, хоча дуже шкода. Якщо ви навіть маєте хоча б якісь смартфони, то, будь ласка, виходьте в інтернет і слухайте нас. І ми також закликаємо долучатися до того, що ми робимо, власне, як і участю безпосередньо, так само і, можливо, в когось з'явиться бажання допомогти і зробити якісь рекламні пропозиції. Для цього телефонуйте 773-503-9391. Завтра, ще раз нагадую, ми виходимо в ефір уже в радіоформаті на хвилі 12.40 АМ з 7 до 8 вечора. Так що слухайте нас, будь ласка, ми будемо раді поспілкуватися і там. Отже, що ще такого у нас? Перейдемо на чикагські новини, правильно? Тому що це давно цікаво. Не хочу зловтішатися, але ми знову ж говоримо про спорт і про скандали спорту. Одною з останніх подій було про те, що триразова переможець чикаського марафону Bank of America, це один із найбільших марафонів в світі, росіянка Шобухова, Лілія Шобухова, вона була позбавлена своїх нагород за те, що її зловили на допінгу. Це величезний скандал, її примусять повернути всі гроші, наскільки це можливо буде, оскільки вона перебуває в Російській Федерації. Так, це мільйон. А хто такий допінг? Допінг? Це герої фільму. На кому саме її зловили? Ну, чернокіжі парість. Це типа Допкін, але американського варіанту. Коли ти мені згадав про Допкін, то я одразу згадала про те, що сьогодні навіть подалася, ну, ми ж пов'язуємо, допа гепу, подалася версія, що в гепу ніхто не стріляв. Але гепу ніхто не стріляв. Він воскрес, Боже, стріляв. Отже, все ж таки Шобухова дійсно мала дуже вражаючі перемоги в 2009, 2010, 2011 році. Вона встановила рекорди 2 години 18 хвилин. І це пробіжка, я маю на увазі. Хороший допінг. От, і тепер її позбавлять усіх її перемог, відключать і примусять повертати всі гроші. Ну, це, напевно, другий такий скандал після Армстронга. Тобто, виходить, зараз це обнаружили, тепер будуть всі нагороди забирати? Так. Так. А хто докаже, що... І вона мільйони доларів мусить повернути. Неважливо, навіть якщо було доказано, що останнє... Як з Армстронгом поступили, всі відібрали в нього всі футболки. Ну, скоріше велосипедистом, я би так сказала. Не зовсім скоріше. Нього забрали ракету, він більше повернути. А тепер не можуть літати в Луну? Так, якщо ми вже знову ж таки зачепили, в нас, я кажу, сьогодні дуже, дуже спортивні теми. Справа в тім, що 2 травня це коли? Це в п'ятницю, так? В Українському національному музеї в Чикаго відбудеться дуже цікава виставка. От до неї такий рекламний, скажімо, постер. Дуже цікава виставка і так само мовчазний аукціон на користь, власне, якраз музею. Справа в тім, що це будуть виставлені на продаж форми Chicago Blackhawks. Джерзі. Так, якщо ви захочете коли-небудь вдягнути на своє голе м'язисте тіло цю форму, у вас є хороший шанс, прийдіть, візьміть так, участь. Є у вас є чудова можливість придбати, власне, ці такі унікальні форми. Справа в тім, що Chicago... Які форми? Поки що тільки форми. Справа в тім, що, направду, Chicago Blackhawks як команда, вони мають досить тісні зв'язки з українцями. Зокрема, можна згадати основних українських хокеїстів чи українського походження. З найостанніших, наймолодших, це був Антон Бабчук, киянин. Він там грав 2009 року в захисті. Ще один такий відомий, як Біл Мосієнко. Він український канадієць, відомий своїм рекордом, забивши 3 шайби за 21 секунду. За 21 секунду я не знаю, що можна зробити. І в нього, і це рекорд до сих пір не було побито. Йому подобалось після второї, напевно, вийшов третій. Цей славний українець увійшов в хокейний Hall of Fame, так, зал слави в 65-му році, після якраз оцього встановленого рекорду. Він, до речі, якраз коли грав за Chicago Blackhawks, він, власне, оцей рекорд і встановив. Це було в Madison Square Garden. Інший українець Ерік Соні Нестеренко, канадський хокеїст, грав в центрі. В нього так само непогані рекорди, непогані досягнення. 250 голів. От, він виграв Stanley Cup чемпіонат в Чикаго в 61-му році.
Далі досить цікавий гравець Акім Алю, канадієць. Він був народжений власне у Нігерії, в нього батько нігерійця, але виріс у Києві в Україні. В нього мама Лариса, українка. От так, він себе завжди представляє як українським канадійцем. В сім'ї вони розмовляють українською мовою. Коли він приїхав взагалі по Канаду, вони приїхали, він, власне, володів українською і російською, він більше інших мов не знає, вже потім згодом вивчив англійську мову, йому було тоді 7 років. Але бачите, він себе представляє завжди українцем. Грав в Chicago Black Hawks у 2008 році, бо у 2008 році він підписав з Хоксами трирічневий контракт, який, власне, вже завершився. Також відомий хокеїст Томас Джеймс Лисяк, український канадієць, ну, переважно з Канади, 78-79 рік, коли він грав. Антон Анатолійович Бабчук, так само киянин, у 2002 році грав в Блек Хоксах. Петро Бондра, Пітер, як його називали, називають, звичайно, Пітером. Петро Бондра родом з Луцька, у 2006 році в Блек Хоксах грав. І один із найвідоміших хокеїстів всіх часів і народів – Владислав Олександрович Третяк. Власне, він росіянин за народженням, але він з української сім'ї, його батьки з Сумів, але батько був військовий, тому, власне, він народився вже в Росії. Клички так само були народжені не в Україні, в Семипалатинську, по-моєму, Віталій був. Він не грав в Блекхоксах, але він був їхнім тренером. Так що український слід в чекаському... Наслідили в чекаському хокеї досить відчутно. Та нас, я вважаю, що українців було набагато більше в хокеї, якби наша інфраструктура була розвинута в Україні, тому що насправді як такої ні ліги, ні хороших команд в Україні немає. Цьому спорту приділяється дуже мало уваги, хоча від збірної СССР дуже багато українців грало з збірної СССР, і це була сама сильна команда в світі. І мені здається, цей вид спорту потрібно розвивати, і він дасть можливість юнакам, так само як зараз молодих росіян, які приходять грати в НХЛ, просто в кожній команді нема команди, яку не грав російський легіонер. Тому Україні дуже потрібно розвивати цей спорт, я думаю, дуже велике майбутнє нас талановить. Я рахую, що найкращий спорт в Україні – це кёрлінг. Вони там дуже гарно труть перед одним дорожки. Мені завжди пугало це слово «кёрлінг». У нас можна на вулицях займатися кёрлінгом з нашими зимами. Той самий Яким, кёрлінгом можна займатися, як хочеш. Напівнігерієць, напівукраїнець, він навіть казав, що я би з задоволенням виступав від України, якби мене запросили в збірну України хокею, але так. Якщо вже ми продовжимо цю тему спортивну, то за останніми повідомленнями, як ви знаєте, у 2016 році відбудуться Олімпійські ігри, і поки що визнано найгіршими... Сьогодні голова президента МОКу визнав найгіршими підготовку до цих ігор. Я бразилійців особисто вірю, я думаю, що вони викрутяться в останній момент. Все ж таки ми маємо сьогодні 2014, а це 2016. І Бразилія взяла на себе дуже важку ношу, в них цього літа відбудеться чемпіонат світу по футболу. Це і будемо сподіватися, ми будемо мати звідти ексклюзивний репортаж, так, є до того всі підстави. Ми будемо мати репортера в Бразилії. Так. І зразу через 2 роки Олімпійські ігри, це, я думаю, дуже велике навантаження на країну підготуватися до таких 2 масштабних івентів в світі. Бразилія – це країна 21 віка, так всі говорять. Будемо бачити. До речі, якісь були, казав, що хтось подав з українських міст на олімпійську заявку. Так, це, мабуть, невелика новина для глядачів з України, бо вони вже давно про це знають. Для мене це була новина і дуже хороша, позитивна. Я надіюсь, що вона втілиться в реальність. Новина про те, що Львів подав заявку на проведення зимових олімпійських ігор у 2022 році, одне з міст. І Львів і ще 4 міста вчасно подали заявку до Міжнародного олімпійського комітету. Серед міст претендентів також є Пекін, Краків польський, Осло і казахський, дайте мені пам'ять. Алмати. Так, казахський Алмати. Угадав, нічого себе. Так, і рішення буде прийнято в 2015 році, 31 червня, буде прийнято рішення Міжнародним олімпійським комітетом на рахунок того, що все-таки буде приймати зимові Олімпійські ігри 2022 року. Тримаємо кулаки за Львів, це було просто фантастичний івент, і це буде
було великий big deal для України. Ми сподіваємося, що до того часу Україна трошечки прийде до якогось... Так, стабілізується, так, звичайно, має великий вплив, і будемо надіятися, що все буде добре, і ми проведемо Олімпійські ігри. Я поїду додому на Олімпійські ігри, обіцяю. Пішком поїду. Пішком піду, але... А для того, щоб в Україні все ж таки владналося, трошки ми так само маємо долучитися, хоча б яким чином я невеличке оголошення зроблю. Справа в тім, що наші чикаські діджеї, українці, власне, в п'ятницю будуть проводити в стерео Night Club спеціальний захід, який буде називатися «Тусовка». Спеціальний він буде тим, що, по-перше, там буде, як завжди, дуже гарна музика, тому що там буде грати наш його модний Тимофій. Завтра ви його зможете почути в ефірі нашого радіо. Так само там будуть грати діджей Батон, це він, до речі, киянин, Майк Валентайн, Михайло Калиняк, іншими словами, от, а також Дмитрій Лавбан. Тобто ці діджеї роблять таку для східноєвропейську вечірку, але якраз там буде всі пожертвування, збори, верніше, всі грошові збори будуть як пожертвування медичний фонд Майдану, тобто на ті, що кошти спрямовуються, власне. Це буде в п'ятницю з 9 вечора і Stereo Night Club, якщо хтось не знає, це адреса 5616 West Diversity Avenue в Дантауні. Є можливість замовляти VIP-столи за телефоном 773-889-7171. Відслідковуйте так само наші оновлення на Facebook пейдж. Заберемо же Кличка з бананами, то він вже починає мене трохи крикувати. Актуальний персонаж, переможець наш, ну, як я могу герой України, скажімо так. Так, звичайно. Він заслужив це місце. Так, і тим не менш, приходьте, будь ласка, завтра. Я гадаю, що ми так само будемо, якщо ви захочете помацати його модну команду особисто, то у вас є дуже хороші шанси для цього. Будемо чекати. І ще раз нагадую про те, що ми виходимо кожного ефіру. От зараз у нас якраз, можливо, вийде банер рекламний завтрашнього заходу. Ми виходимо кожного дня, окрім середу, в робочі дні. Чому в середу? Тому що не виходимо, тому що в середу ми на хвилі 12.40 АМ, звідти наше мовлення здійснюється. А також ми всіх закликаємо заходити на нашу платформу yeomodna.com, реєструватися там. Чому? Тому що це є чудова можливість розмістити результати, плоди свого креативу. Це стосується статей, літературних творів, відео, фотографії і всього іншого, в тому числі і якісь музичні роботи. Слухайте нас, дивіться нас щодня. ТВ це з 4 до 5 за чикаським часом, 12 година ночі за київським часом, якщо в нас зараз є українські глядачі. Або якщо ви достатньо міцні, то ви можете навіть нас послухати і подивитися на стрімінгу в середу ввечері, коли ми виступаємо на радіо. Це є трошечки пізніше. За чикаськими це година 7 вечора, а за київським 3 година ночі глибока. Сьогодні було досить приємно попрацювати, були, звичайно, якісь певні моменти, я зізнаюсь, для мене, можливо, помітно, але тим не менше, деколи ми хвилюємося. Ми ще молоді, ми ще набираємося. Так, ми ще стоїмо тільки на ноги, так що пишіть свої коментарі, телефонуйте, беріть участь з нами, ми будемо тільки раді і поспілкуватися з тими, хто, власне, є досить цікавий і в тому числі і модний. Отже, до зустрічі у четвер у цій годині, а завтра ми вас всі чекаємо на радіохвилі 20.40 АМ з 7 години вечора. Це була Світлана, Олександр, Леонід, Віталій і почуємося, побачимося. Па-па! Meaning no installations are needed. It will catch you with mobile simplicity design and seamless navigation on any device. Why should you try EVA Property? It is an all-in-one system. Property management, bookkeeping, communication, marketing. Sign up for EVA Property Account and try its advantageous features. Accessible anywhere on any device. No installation, no trainings needed to start. Icon simple design and clear usage. No risks of data loss. One-click actions and settings. Personal assistant EVA. Technical support at no cost. And free landlord's website. EVA Property is so easy that even your granny would like to use it. Sign up for the free basic account today at www.evaproperty.com. Meet EVA Property, a cloud-based property management system, a fully turnkey tool for property owners and landlords.
even for those who have a few units only. With our system, you don't have to be an experienced property manager to operate your properties. EVA Property is cloud-based, meaning no installations are needed. It will catch you with mobile simplicity design and seamless navigation on any device. Why should you try EVA Property? It is an all-in-one system. Property management, bookkeeping, communication, marketing. Sign up for EVA Property account and try its advantageous features. Accessible anywhere on any device. No installation, no trainings needed to start. Icon simple design and clear usage. No risks of data loss. One-click actions and settings. Personal assistant, EVA. Technical support at no cost. And free landlord's website. EVA Property is so easy that even your granny would like to use it. Sign up for the free basic account today at www.evaproperty.com. Meet EVA Property, a cloud